Так, Феденька. Привет. Які там гова для проведення медитації? Достатньо восени вийти в сад і подивитись на міскантуси, як вони колихаються на вітру.
це осіннє забарвлення клена Фінікс. Якось так він виглядає. Бачив на деяких фотах, що він майже червоний, але у мене, мабуть, тому що росте у затінку, такого кольору немає. Це, якщо не помиляюсь, клен Пунг Кіл. Ось так виглядає восени. У середині жовтня. Опа! Хто це прибіг? Бампер кіт. Весь день сидів у будинку і не виходив. А тут наважився погуляти. Ай, пірат. Outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.